ми даємо номер гарячої лінії для консультування мігрантів і протидії торгівлі людьми. Вона є безкоштовною. Короткий номер 527. Лише за 4 перші тижні війни вона отримала більше 3,5 тисяч дзвінків. З початком війни 400 тисяч заробітчан повернулися додому, чимало з них боронити рідний край. Натомість з України виїхало понад 3 мільйони біженців. У стані розхристаної, розхитаної психіки вони можуть стати легкою здобиччю для криміналітету під маскою співчутливих європейців. Трудове і сексуальне рабство – це прикра реальність. Сучасні рабовласники і вербувальники саме розкинули свої тенета. А тепер уявімо собі молоду компанію з духом авантюризму і бажанням на халяву побачити Європу. Перед тим, як поговорити про ризики і ключові правила, поділюся статистикою, яка мене вразила і навіть зворушила. За даними Міжнародної організації з міграції, до війни на заробітки щороку виїжджали майже 1 200 000 українців. І увага, про залишання за кордоном понад 90% з них навіть не мріють і думати не хочуть. Тобто ми, українці, народ, який любить свою землю, прив'язаний до неї, ментально і сентиментально. Тож, якщо ви після перемоги відразу плануєте повернутися додому, відразу, то ця серія саме для вас. За західним кордоном можуть полювати будь-хто насправді. Тобто ми не можна недооцінювати зараз ситуацію, яка сталася, і те, що люди, які виїжджають, вони є надзвичайно вразливими. Як виглядають сучасні работорговці і рабовласники? Немає портрета. Не можна отак уніфікувати і сказати, значить, дивіться, коли до вас підійшов чоловік 45 років, то будьте обережні і не погоджуєтесь, а якщо підійде жінка 25, то їй можна довіряти. Абсолютно ні. Це може бути людина абсолютно будь-якого віку, абсолютно будь-якої статі, різного соціального походження. Тут важливо скоріше дивитися не на те, хто це, а на те, що людина пропонує. Потрібно розуміти, що вербувальники, вони дуже класні психологи. І вони говорять те, що люди хочуть в цей момент чути. Переходять і кажуть, у нас є робота, але вона тільки для молодих дівчат. Ну дивіться, у нас є 3 машини, от давайте вас компанія, та от вас троє, от ви по одній якраз і сідайте в ці машини, ми ще по дорозі когось підберемо. Навіть якщо це не є там ваші друзі, ви просто познайомилися під час перетину кордону, та поки ви стояли в цій черзі, і ви тримаєтесь разом, і тут вас будь-якою ціною намагаються розділити, краще не їхати з такими людьми. Отак починаються фільми жахів, коли є компанія і її розділяють. Дивіться, я вас запитаю, скільки відсотків трудове рабство, скільки відсотків сексуальне рабство, якщо говорити про рабство загалом? Загалом в світі, якщо ми подивимося, приблизно 70% – це трудове. 30% – це там сексуальні інші види, такі як примусове жебрацтво. Люди навіть не знають, що це щось, те, що з ними сталося, це насправді торгівля людьми. Зазвичай люди кажуть, мене кинули, мені не пощастило. От Васі в кінці вулиці пощастило, він повернувся з заробітків, купив машину. А я поїхав, на халяву там пропрацював, мене там лупцювали, потім кинули паспорт, віддали, я повернувся, ну слава Богу, що живий. Тобто, що можуть робити ці люди? Що їх змушують робити? 93% тих кейсів, які ми ідентифікували, це трудова експлуатація. Це експлуатація будівництво, виробництво, сільське господарство. Це 3 основні сфери, в яких експлуатують людей. До кінця першого місяця людина розуміє, що це її експлуатація, що, скоріше за все, вона нічого не заробить, авансу вона не отримала. Вона каже, віддайте мені мій паспорт, я хочу поїхати додому, мені від вас нічого не потрібно. І тут починається друга стадія, це дуже активне таке фізичне насильство. Тобто людину починають лупцювати, принижувати на очах у інших. Потім починається психологічне насильство. Якщо ти підеш, ми знаємо, в яку школу ходить твій молодший син. Тому якщо ти хочеш, щоб завтра він туди дійшов, то ти тут будеш сидіти і працювати. І взагалі у нас все схвачено. Тому якщо ти вийдеш тут без паспорта, ти будеш тут нелегалом, тебе депортують, тебе посадять, ми всіх все знаємо. Це найчастіше відбувається? Це стандартна схема всюди. Ну, тобто схема плюс-мінус однакова. Ну, добре, я знаю, що українців раніше експлуатувала Росія. Зараз Росію ми вкреслюємо. 44% минулого року – це експлуатація в Росії, 27% – в Польщі, а 21% – в Україні.
Тобто цей наш міф і стереотип, що якщо ти для, ну, типу, якщо ти працюєш в своїй країні, ти захищений, бо ти знаєш мову, бо в тебе тут всі рідні, бо ти в будь-який момент можеш піти, а от якщо ти їдеш в Польщу, то да, тут треба бути обережним. А бачите, насправді не завжди. Ті люди настільки перенасичені інформацією, яка звідусіль надходить, що вони навіть ці інформаційні матеріали часто сприймаються як окей, ще щось, що я от дійду до найближчої найближчого смітника і викину. Смітника і відразу викину. Добре, а хтось з біженцями проводить цю роботу, хтось їм пояснює ключові правила. Проводить. Безпосередньо ми проводимо, в нас є мережа партнерських громадських організацій в кожній області України. Тобто ми людям розказуємо про ці основні правила безпеки і найголовніше, ми даємо номер гарячої лінії для консультування мігрантів і протидії торгівлі людьми. Вона є безкоштовною. Короткий номер 527. Вона працює зараз щодня з 8 ранку до 8 вечора безкоштовно з усіх мобільних телефонів. І за місяць війни, зазвичай, ця гаряча лінія отримувала в місяць ну приблизно там від 1000 до 1500 дзвінків від потенційних мігрантів, які виїжджають за кордон з тим, як вони можуть це зробити безпечно. Лише за 4 перші тижні війни вона отримала більше 3500 дзвінків. Дуже просте правило, про яке люди не задумуються. Домовтеся зі своїми рідними та близькими про якусь кодову фразу, яка може сповістити їм, що ви в небезпеці. Зараз, в 21-му сторіччі, навіть якщо ви перейдете в кордон, чи ви тут в Україні, наприклад, приїхали з Києва до Тернополя, шукаєте тут роботу, наприклад, і потрапили в якусь ситуацію, а ви тут один чи одна знаходитеся, всі ваші рідні залишилися в Києві, вам дадуть можливість подзвонити. І за кордоном дадуть можливість подзвонити. Тому що якщо ви не подзвоните, ваші рідні почнуть вас шукати, а це експлуататорам не потрібно. Але вам ніколи не дадуть можливість сказати, ти знаєш, я зараз в халепі. І тому дуже важливо продумати отаку дуже базову буденну фразу. Ну, от собака, да, в вас є. А ви дзвоните своєму чоловіку і кажете, як там наш кіт? А вас кота немає. І для ваших рідних це буде сигнал про те, що ви в небезпеці, але з тих чи інших причин не можете сказати, що саме відбувається. Найголовніше правило – ніколи, нікому, ні при яких обставинах не віддавайте свій паспорт. Це ваш документ. Ви можете показати, якщо вам волонтер, скажімо, який організовує ваше поселення чи транспортування там в інше місто, каже, а тепер давайте всі зібрали швидесенько паспорти. Ні, я можу вам показати свій паспорт. Ви можете переписати всі мої дані. А ви Ірина, можете можна зберігати свій паспорт от, в електронному, наприклад, вигляді? От дуже класно пофоткати всі, абсолютно сфотографувати всі ваші важливі документи, зокрема паспорт, і надішліть собі на електронну скриньку. Не комусь, собі. В разі, якщо ви втратите все, там вкрадуть, я не знаю, все, що завгодно. Ви ж пам'ятаєте свою, ну, свій імейл і свій пароль до електронної скриньки. Ви в будь-якому місці, де є інтернет, наприклад, ви звернетесь там до посольства чи інші якісь люди допоможуть вам, ви заходите, у вас є всі ваші документи і дуже легко ідентифікувати вашу особистість і ці документи відновити. Ірино, давайте так, коротко, ключові правила, як не потрапити в рабство за кордоном. Нікому ніколи не віддавати свої документи. Можна давати в руки документи лише прикордонникам. Максимально підтримуйте зв'язок з вашими рідними і повідомляйте їм про найменші зміни у вашому пересуванні чи у ваших планах. Домовтеся з ними про кодову фразу і слово, яка допоможе сповістити, що ви є зараз в небезпеці. Якщо ви пересуваєтесь, скажімо, з якимись волонтерами за кордоном, обов'язково запишіть їх номер машини, запишіть ну, максимально все, що ви про них знаєте, там ім'я, прізвище, адресу проживання, щоб вони сказали, і відразу надішліть своїм рідним і близьким. Намагайтеся все шукати проживання і шукати роботу, і шукати, ну, скажімо, транспортування через офіційні джерела інформації. Намагайтеся уникати людей, які от просто написали вам в месенджері, тому що ви їм здалися дуже зараз потребуючими допомоги, а в них якраз саме для вас звільнилося одне місце. Це було ще до війни, в нас було таких багато ситуацій, чоловіки поїхали на заробітки, їх
мали в Польщі зустріти, вони чекають на автовокзалі в Польщі, ніхто не підходить. Година не підходить, дві, ніхто їх не зустрічає, вони дзвонять по номерам телефонів, які були, ніхто не відповідає, люди в розпачі, тому що вони витратили останні кошти, щоб добратися до Польщі. І тут з'являється дівчина, яка говорить українською і каже: «Боже, я слухаю, що ви говорите українською, а я ж сама з України. А в мене чоловік поляк, а ми зараз будуємо дачу. А вам потрібна робота? А давайте я йому подзвоню». Дзвонить: «О, він тільки для вас зголосився». І люди думають: «От він, наш шанс». Коли вони розказували, вони говорили, ми зрозуміли лише на третій місяць, що ця дівчина, вона, скоріш за все, не просто так з'явилася. Це була схема. Тому що нам, якби, скажімо, вона з'явилася відразу, то ми би не погодилися. А ми вже там простояли 12 годин. Ми були голодні, ми не знали, що робити, гроші повернутися додому в нас не було. Страх, стрес, невизначеність – це не найкращі порадники у будь-якому випадку. Знаєте, коли все, ну так солодко, дуже солодко складається саме для вас, от ні для кого, а от тільки для вас, потрібно бути обережним.